Днями уряд підтримав законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Він регулюватиме обіг коноплі в медичних та промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності. Це має полегшити перебіг понад 50 патологій. За задумом нардепів, законопроєкт розширить доступ пацієнтів до лікування низки хвороб, зокрема онкології та посттравматичних стресових розладів. Та не всі українці однозначно прийняли закон. Деякі переконані, такий закон легалізує наркотик. А що з цього приводу думають дніпряни, дізнаємось просто зараз. Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в Україні? Так, я підтримую і легалізацію медичного канабісу, і легалізацію рекреаційного канабісу. Особисто я вважаю, що це більш здорова альтернатива тому ж самому алкоголю. Та вона наносить меншу шкоду і здоров'ю індивідуальному людини, і, власне, здоров'ю суспільства. Це, ну, є наукові дані, що це підтверджують. Так, я підтримую. Я сам не вживаю, але я вважаю, що людям, яким потрібна анестезія, які хворіють раком, то їм потрібно. Так, я балакав одного разу з мужчиною з Голландії після легалізації. Він сказав таку гарну річ. Він сказав, ті, хто курить, ті продовжують курити, а хто не курив, то їм якби все одно, є легалізація чи нема. Поки, в принципі, сильно так не задумався в це. Ну, поки був до цього дуже навіть проти, що наркотики дуже плохо діють, особливо на молодіж. Я розумію, що поможе на влеченні сильно, може бути, кому-то. Ну, для цього є якісь, мабуть, інші ж препарати, лікарства. В лікарственному сенсі, звісно, деяким потрібно. И ставлюсь положительно. Как это на психику влияет. Просто влияет на психику. Человек потом уже не может радоваться обычным вещам. Просто не может радоваться. Это капкан. А если в медичных целях, легализуют? Ну, это уже совсем другое дело. Вы понимаете, тут люди от безысходности. Они же не потому, что хорошо себя чувствуют. Вы понимаете, вот человек просыпается с утра, с обычной здоровой, у него какие мысли? Приятные, здоровые мысли. Поработать, о семье, о том, о сём. А люди, которые болеют, это ж, извините меня, но и тем более, если муки нестерпимы. Если медицинская, ее ввозят. Осторожно, ее ввозят. Как допустимо, так что что можно за нее говорить, если есть разрешение на это, помогать людям таким больным. А если нет, до свидания, она не нужна. Я считаю, что медикаментозное всего хватает, но если она действительно будет помогать людям, то тогда можно. А в других целях, ну, я считаю, что не нужно. Отвратительно. Ну, я считаю, это полный негатив. А нельзя в нашем городе такое делать. Только положительно. В медичних цілях це можливо, а так не бачу. Можливо, але має бути гарний контроль. Гарний, дуже гарний. Тому що, як завжди, у нас в нашій країні, можливо, будуть корупційні схеми і тому подобне, ви розумієте. І тому що, якщо порівнювати Європу, я думаю, що ми ще не до кінця готові до цього.